stai un pic. Unu, doi? Unu, doi? Mamă, mă fie acolo! Bună ziua și bine v-am găsit, stimați oaspeți din Ucraina! În special, salutăm micii spectatori, copiii! Доброго дня, любі друзі! Дуже раді вас вітати, зустріти наші гості з України. В особливості, діти, вітаємо вас з Міжнародним днем дітей! La mulți ani, dragi copii! Щастя вам, любі друзі! Și copii, și дітки! Astăzi, elevii școlilor de muzică și arte din Chișinău vă vor prezenta un concert organizat sub egida primăriei municipiului Chișinău și a direcției cultură a municipiului Chișinău. Це свято з вами сьогодні проведуть музичні школи міста Кишиньову та представлять вам концерт, який подарувала вам мерія нашого міста. Cu acest prilej aducem sincere mulțumiri primarului municipiului Chișinău Ion Ceban, viceprimarului municipiului Chișinău doamna Angela Cutasevici, șefei direcției cultura municipiului Chișinău doamnei Valentina Volontir și tuturor subdiviziunilor primăriei. Vă сьогодні вітають мер міста Кишиньову Ion Ciobanu, vicemer Angela Cutasevici și голова direcției culturii Valentina Volontir și toți viděli мерії нашого міста Кишиньову. Oferim cuvânt de salut reprezentantului primăriei municipiului Chișinău, doamnei Angela Cutasevici. Запрошуємо привітати вас, представника мерії Анжели Кутасевич. Bună ziua! Здравствуйте! Доброго дня! Вітаємо вас! Ви салут la această activitate dedicată Zilei Internaționale a Copilului. Вітаємо вас тут зараз у нашому чудовому містечку. E o zi cu soare, o zi dedicată copiilor. У цей сонячний день вітаємо спеціально для дітей. De aceea, cred că cel mai frumos cadou va fi de la copil la copil, de la inimă la inimă. Я вважаю, що найкраще вітання, привітання це вітання від дітей від серця до серця. Astăzi, dragi copilași, oaspeții capitalii, cei care au venit din Ucraina, copiii școlilor de artă din municipiul Chișinău, vă vor încânta inimile, sufletele cu piese frumoase dedicate dumneavoastră, vouă, dragi copii. Сьогодні для вас, любі українські друзі, діти, будуть виконувати українські та наші молдавські подарунки музичні, і ми вважаємо, що вам це дуже сподобається. 1 iunie, ziua copiilor mici, dar și a celor mari. Перше червня є день захисту дітей та день маленьких дорослих. De aceea noi felicităm toți copiii și copiii în suflet cu această ocazie.
З цього приводу ми вітаємо усіх людей, які зараз знаходяться тут біля нас. Savete sănătate, copilărie fericită și visuri împlinite. Бажаємо вам здоров'я, щастя, щасливого дитинства і надіємось на мир. Mulțumim tuturor să aveți o audiție și vizionare frumoasă. Sperăm că o să vă placă copilașii noștri. Avem copii foarte talentați care vă vor prezenta ceea ce e mai frumos pentru dumneavoastră. Ми дуже вдячні вам і маємо таку надію, що вам дуже сподобається наш такий невеличкий концерт від щирого серця. Deci să invităm artiștii sub aplauzele dumneavoastră. Запрошуємо артистів! Аплаузи, аплодисменти. Мусимось. Дуже вдячні віце-примару нашого міста Анжелі Кутасевич. Аплодисменти. Мусимось фрумос, дамна Анжела Кутасевич, примар, віце-примару в муніципі Кишинев. Începem concertul nostru cu melodia Cernobrivci. Interpretează Baraban și Cova Natalia. Profesor la școala de muzică Eugen Doga, maestru în artă. Вітаю вас, любі друзі з України. Я також з України. Колись я сюди приїхала дуже давно, вже деякий час живу у сонячному місті Кишиньову, сонячній Молдавії. І маю таку надію, що вам зараз зробимо трошечки найкраще на вашому серці. Ми дуже переконані у цьому. Дуже. Присвячується моїй любій Україні та вам, любі друзі. Мої світанковим краю.
Осипова маэстро Нарта. Invităm în scenă pe Kowalski Ruxandra cu cântec de leagăn ucrainean Oiu Haiu Pri Dunaiu. Зараз ми вітаємо і представляємо вам лауреата міжнародних конкурсів Ковальську Роксанду, ученицю школи іскусств мистецтв імені Валерія Полякова з піснею, з українською піснею, народною піснею «Ой, Огаю, при Дунаю». З днем народження, дорогі діти! Школа мистецтв імені Валерія Полякова. Аплодисменти. Invităm în scenă duetul Gavrilițe Tatiana și Godorogea Elena, care ne vor interpreta două melodii populare ucrainești. Місяць на небі și Там, де ятрань круто в'ється. Вітаємо на сцені дуже велику нашу певицю, так? Гаврилицю Тетяну, вона є педагог школи імені Марії Бієшу. І зараз вона виконає пісні «Місяць на небі» та «Там, де ятрань круто в'ється» зараз разом із своєю ученицею Годорожа Єлена. Вітаємо! Аплодисменти! Thank you.
пісня, яка була написана у місті Слов'янську наприкінці 19-го року, там, де ятрень круто в'ється. Виконують Тетяна Гаврилиця та Єлена Годорожа. Вітаємо Тетяна Гаврилиця та Єлена Годорожа. Вітаємо. Сумім, Тетяна Гаврилиця і Єлена Годорожа. Invităm în scenă ansamblul de violoniști de la Școala de Muzică Maria Bieșu cu piesa Poema de Fibich. І зараз ми продовжуємо викликати на сцену представників музичної школи Марії Бієшу. Вони перший твір, який вони виконують, це є поєма Фібіха.
Ми дуже вдячні за дуже гарне виконання керівник колективу Єлена Соцький. Вітаємо! Urmează vals de Eugen Doga. Зараз ви чуєте вальс молдавського композитора Євгенія Доги. Vom audia valsul florilor de Piotr Ilich Tchaikovsky. А зараз ви почуєте у виконанні ансамблю віолоністів з школи Дмитриченської школи Марії Бігеші вальс квітів Петра Ілліча Чайковського із балету Щелкунчик. Thank you.
ще раз вітаємо дуже вдячні вам ансамблі скрипачей із школи, музичної школи Марії Бієшу. Керівник Єлена Соцкий, концертмейстер Сергію Соцкий. Mulțumim din suflet ansamblului de violoniști de la Școala de Muzică Maria Bieșu. Aplauze! Зараз я вам зачитаю свого вірша. Рушай до мене, дід старий, мій сивий шлях, моя Вкраїна. Я на тобі здобуду сина моїх думок, моїх надій. Я у скиту свого буття пригод блукань не можу дихать. Зітхну в останній, тихо-тихо промовлю. Ось моє життя. І як метелик до вогню, я до закоханого друга. От і моя одвічна смуга, мого волосся завірюха. О, мій Господь, зневоль малю. І зараз я хочу запросити... Да, дякую. І зараз я хочу запросити на сцену мою ученицю, лауреата багатьох міжнародних та національних конкурсів, Вера Плешко, музична школа Eugen Doga. În continuare, vom audia duetul Vera Pleșco, laureata concursurilor naționale și internaționale, și Natalia Barabanșicova, profesor la Școala de Muzică Eugen Doga, maestru în arte, cu melodia Kyjeve Mii. Mălișca ta Maiborda, pisnea Kyjeve Mii. Oh,
дякуємо. Ми бажаємо всім вашим друзям, вашим рідним та милим людям щастя, миру на Україні. І вітаємо, зараз це була Віра Плішко, лауреат багатьох міжнародних та національних конкурсів. Кишиньов, Молдова. Invităm în scenă Orchestra de Muzică Populară a Școlii de Muzică Eugen Doga, conducător Nikita Comendan. Запрошуем на сцену Оркестр музыки народной Тараф, так называется, Молдавский народный оркестр Школы музыки Eugen Doga. Керівник Nikita Comendan. Лауреат багатьох міжнародних та національних конкурсів. Сильва Флакейлор. Прелукраре Нікіта Комендант. Сирба, так називається молдавський народний танець. Сирба хлопців, так? Сирба хлопців. Вітаємо, кондукатор, комендант Нікіта.
Зараз ви чули танець сербо-хлопаків в обробці Нікити Коменданту. А зараз ви почуєте дуже чудову пісню, яка називається «Молдова, молдовушка моя». Версур Николіна А. Співає Николіна Ботнарюк. Молдова, молдовяра мя. Соліст Николіна Ботнарюк. Молдова, молдов'яночка моя. Сирба веке. Соло ла цамбал, кожухар Ілія. Аплаузі! Сирба веке. Так називається очередна пісня, яка зараз пролунає. Соло на цимбалі, кожухар Ілія. Клас другий. Bătuta de la Măgura. Solo la vioară, minciună Adriana. Танець Bătuta із селища Măgura.
соло на скрипці Адріана Мінчуна. Слухаймо. Соло на акордеон Русу Євгеній. Танець, який називається «Джам Парале», який написав Марчел Будале. Соло на акордеоні Євген Русу. Thank you.
дякуємо Русу Євгенію, який зараз виконав соло на акордеоні. І танець «Джампарале». Invităm în scenă pe Jumir Victoria cu melodia Flori de Romaniță din repertoriul mult regretatei Nina Iermurache. Зараз ми запрошуємо на сцену Вікторію Жумір, яка виконає пісню, яка називається «Квіти ромашки» від незабвенної Ніни Єрмураки. Дякуємо Вікторії Жумір, яка виконала пісню «Квіти ромашки» від незабвенної Ніни Єрмураки. Urmează trei melodii populare de Vladimir Sârbu. Соло на цимбал «Ніцу Ніканор». А зараз ви почуєте у виконанні оркестру популярної школи музики Юджин Дога три мелодії Володимира Сирбу, соло на цимбал «Ніцу Ніканор». Thank you.
muzică populară Stejerel, solist Nițu Nicanor. Оркестр народної музики Стежарел. І зараз ви почули Ніцу Ніканор, який вам заграв соло на цимбал трей мелодії. Урмează хора lui Nicușor, соло на акордеон Горган Драгош. А зараз ви почуєте Драгоша Горгана, який є лауреат багатьох міжнародних та національних конкурсів. І зараз він тільки-но став, завзяв гран-при на фестивалі музика разом у 21-му сторіччі. А зараз вам, да, аплаузи, аплодисменти, ребята, тільки що став гран-при за матч. І зараз ви почуєте його виконанні хора Нікушор. Горган Драгош. În cele ce urmează, vom audia sârba lui Marcel Burdală, solo la trompetă, Pușcaș Nikita. А зараз ви почуєте на тромбоні соло Нікіти Пушкаш, який виконає сирбу lui Marcel Burdală. Thank you.
ați auziat sârba lui Marcel Budală, solist Pușcaș Nikita. Urmează Hora Fetelor, prelucrare de Nikita Comendant. Interpretează Orchestra Populară Stejerel. A zaraz vă чуєте у виконанні оркестра Стежерел у обробці Нікіти Комендант хору дівчат. Sârba lui Dumitru Blajinu, prelucrare de Nikita Comendant. Solist Nițu Nicanor. A zaraz vă чуєте sârbu lui Dumitru Blajinu u obrobci Nikita Comendanta, solo na cambali Nicanor Nițu.
Mițu Nicanor. Urmează sârba de la Iablona, sârba de la Iablona, de Vasile Iovu. Solo la nai, Colun Nicolae. Зараз ви почуєте соло на наї Ніколая Колун, який виконає сирбу де яблона Василія Йову. De muzică Eugen Doga Stejerel, conducător Nikita Comandant. Aplauze! І ще раз дякуємо Никитові Коменданту за те, що він так дуже гарно привіз сюди своїх вихованців і такий чудовий народний оркестр, і він сам цимбалист, дуже знатний. І зараз ви почули багато його обробок молдавських народних пісень та танців. І дякуємо, дякуємо оркестр із музичної школи Євген Дога. Керівник Никита Комендант. І знову ти, моє дихання, і линуть ще до неба стаї, і світоч твій твоє кохання до себе знову пригортає. І Бог дає до неба кроки, і ще здіймаються долоні, життя жахливі уроки, і ще тривають Божі доні, і промінь той на диво схожий іде від тебе
і до Тебе зневоль молю, о Боже, Боже, який тяжкий той шлях до неба. Зараз ви почули мої вірші. Я є Наталка Барабанщикова, є заслуженою артисткою Республіки Молдови, але я своє дитинство та свою молодість провела у місті Слов'янську Донецької області. Зараз такі жахливі часи, зараз знов із 8 років триває ті часи, коли і мою вже другу добу, по-моєму, Слов'янську б'ють приліти, як кажуть, приліти. І молимося всі, молимося за мир, не тільки за мир, а за те, щоб Господь протягнув руку захисту до людей, до їх домівок, щоб було куди вам вертатися, любі друзі. Так хотілося б, щоб ви вернулися на свої домівки, у свої хати, де ви там живете. І нехай часи ті жахливі скоріше пройдуть. І молимося, Боже, чує всі молитви чуємо. Повірте, то є так. Перевірте Бога. А зараз ми наприкінці нашого такого концерту для дітей від дітей. Я також викладачка у школі Євгенія Доги. Доги, да? Як воно по-українськи, він Дога, а ми кажемо на українській Дога. І зараз почуємо і запрошу співати разом з нами таку веселу пісню із репертуару Софії Ротару. Співаємо разом. Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у літах ти чарзілля шукала, сонця роду знайшла, та мене щарувала. Полону руду разом не шукала. Що тебе у снах, у дібровах зелених, позабути стежка, ти приходиш до мене, а не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Разом усі червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя природа, то є чистая вода, то є бистрая вода, синій разом всі. Ще раз!
Панщикова, професор де канто, дирижер. Дякуємо, любі друзі, любі друзі. Маестро Нарко. Ми вважаємо, що, що сьогоднішнє таке свято для дітей принесло вашу душу маленько світла, тепла, любові від нашого молдавського краю, від Кишиньова конкретно. І ми дуже вдячні. Ілон, хто знає, як прізвище нашого мера? Ви повинні всі знати, бо він дуже багато зробив для біженців з України. Ілон Чебано. Запам'ятайте це ім'я та прізвище. Ця людина дуже добра, у нього самого є діточки, і його серце дуже таке щиро, щире серце, і він дуже багато зробив. Ви бачите, яке світ на місце наше таке красиве, чудове. Він дуже багато робить. Його всі співпрацьовники, да? Вже не мають досвіду спілкування українською мовою багато часу, але запам'ятайте, Іван Чебан, Іван Васильович Чебану, як кажуть нам у нас на українській мові, це є мер нашого міста. І він дуже багато ці подарунки для вас, не тільки концерти, і допомога, і їжа, і одяг, все те робить наш мерія під керівництвом Івана Іон, як на молдавській мові, Чебану. Дякуємо, всім вдячні. Хай щастить вам, люди добрі. Нехай буде мир, щастя, здоров'я. На всього найкращого вам. Mulțumim, drag public. Fie pace în toată lumea. Cer senin, copilărie frumoasă copiilor și zâmbete pe chipurile lor. La mulți ani. Vă mulțumim pentru atenție. Зі мною вела концерт Кристина Мендряну. Дуже гарна співачка. Наталя Барабанщикова, маестро нарти.